Ці виробники здійснюють розрахунки економічно обґрунтованих витрат на виробництво житлово-комунальних послуг і подають їх органам повноважень здійснювати та встановлювати тарифи. Органи місцевого самоврядування встановлюють тарифи на житлово-комунальні послуги в розмірі не нижче економічно обґрунтованих витрат. Встановлення тарифів цін на житлово-комунальні послуги нижчими від розміру економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво без відповідного відшкодування не допускається і може бути оскаржено суді. Хочеться сказати, що на воду, водовідведення і водопостачання 2 роки орган місцевого самоврядування, виконавчий комітет, не приймав підвищення тарифу. Фактично підприємства працювали в збиток, не говорячи з прибутками. Останні роки ми надавали їм фінансову допомогу для того, щоб вони хоча б якимось чином передавати ті аварійні ситуації, які були. Останнім раз це було затверджено в 2020 році, 3 січня 2020 року. Далі, в зв'язку з тим, що підвищуються енергоносії, підвищилися офіційно декілька разів мінімальна заробітна плата, підвищилися паливно-матеріали, тільки в основній структурі формування тарифів, тільки в основному в цьому зроблено акцент на підвищення тарифу на водопостачання і водовідведення. У нас є порівняльна характеристика моніторинг тарифів на послуги на 1.09. Якщо ми підняли тариф на водопостачання для першої групи для населення 36,2, а для другої 27,25 і разом доставати 63,45, то КП Чернігів-Добровод 101, Любар КП Добровод 70, Чуднів 65, Романів 71, ну, а деякі на рівні там 60 і так далі. Тому це вирішений необхідний захід. Або, якщо так, я вам зачитав закон, вони оскаржують судді і з міського бюджету ми покриваємо, або подаємо воду по часам. Так як більше 50% забирає в частній структурі тарифа, забирає електроенергію. Це працюють насоси. В основному насоси. Ну, якщо є питання, прошу підтримати. Ми тут хвилиночку. Ми зараз не говоримо за прибутковість підприємства чи навіть там за його збитковість. На сьогоднішній день підприємство взагалі знаходиться у досить критичному стані. Як було вже озвучено останні 1.5 року, тарифи не коригувалися. Ми на сьогоднішній момент часу знаходимося, ну, фактично як заручники цього питання. Як вже казали, 50% в структурі тарифу – це електроенергія. За останні 1.5 року електроенергія із гривні 98 піднялася до 4 гривень. Ми сьогодні маємо всі з вами прийняти дійсно непопулярне рішення. Ну, важче буде потім пояснювати людям, чого у їх кранах, у їхніх домівках немає води. Фактично сьогодні у тарифах ми індексуємо електроенергію. Я повторюся, орган місцевого самоврядування є сьогодні заручником ситуації. Те, що сьогодні відбувається на ринку електроенергії, ставить всіх на коліна. Всіх підприємств, які функціонують на ринку природної монополії. Будь ласка, я бачу руку. Ціни, які там більші, да? Райони, яких більше. А чому ж ви не називаєте Житомир, яка ціна? Чому не називаєте Бердичів? Будь ласка, я відповім. Житомир 29,45, Малин 36,58, Коростень 31,93. А чому ви не візьмемо другі області? Дивіться, чому ми не візьмемо інші області? Ту саму Вінницьку рядом область. Як вони працюють, як ті райони працюють? Можливо, треба повчитися в них? В Новгороді, де я живу, вода, тільки одна вода 50 років. Ігор Сенславович, з приводу
Так, Леночко, з приводу вашого запитання, да? Ті підприємства, які ви називали, в тому числі і Житомир, да? Тут потрібно аналізувати в контексті от, технології. Да. У нас в місті Коростишеві здійснюється забір із артсвердловини. Забір здійснюється насосами і найбільші витрати саме відбуваються на першому етапі підйому води. З приводу Житомира. Житомир здійснює забір із річки Тетері. Вінниця теж саме. Те саме. Вінниця та саме. Там пити воду. Те, що Ігор Станіславович навів для прикладу от Любар, да, там ще декілька підприємств. Це підприємства, які мають дійсно схожий технологічний цикл, як водоканал. А там Я не хочу, щоб настав той день, коли водоканал не зможе розрахуватися з оператором за поставлену електроенергію. І він відключить. Ну зрозумійте, який дисбаланс. Те, що було затверджено в тарифі гривня 98, і та фактична ціна, яка сьогодні є на ринку, це 4 гривні. Звідки їм брати кошти? Будь ласка. Я хочу вам таку інформацію, що у нас у 16-му році по сьогоднішній день різниця в тарифі не коригувалась, не відшкодовувалась. А це більше 6 мільйонів. Це так. За що ми живемо, як ми живемо, це теж можна спитати у нашої держави, яка... Ми подали документи, нам обіцяють, що повернуть, коли вони будуть повернути, невідомо. Оце різниця тарифів 6 мільйонів. Так подумайте, як ми могли жити, і як ми зараз живемо, і як нам, як кажуть, подавати ту воду, хоча, кажуть, вона погана і не те саме, але від людей у нас надходять численні заяви по підключенню. Це у нас є, я можу надати те саме. Ми навіть відмовляємо. Люди просять підключити. Ми не можемо всіх завжди забезпечити, бо не знаємо, яка буде ситуація. Так що це по тому, яка у нас погана вода. По цих районах, що ви кажете, да, 20-25 до 30 гривень за куб. Це поверхневі води. Це ті води, які йдуть з водохранилищ, з річок. У нас підземне водозабезпечення, підземних свердловин. Це все, вся вода йде із свердловин першого подйому. І ще хочу сказати, що електроенергія у нас працюють насоси, 12, не менше 12 насосних агрегатів цілодобово використовують з 6 кВт до 60 за годину. Оце така у нас ситуація. Я перепрошую, ще одне маленьке доповнення. Скільки підприємств, що ви паралізували, як зверталися за роз'ясненнями, коли формувала тариф. Там є така малесенька дірочка у всіх цих тарифах. Їхня розрахункова вартість набагато вища, наприклад, там 60 гривень, ну, затверджений тариф 20, а 40 гривень фінансується з органів місцевого самоврядування. Це пояснення, якщо ви офіційно звернетеся, вони вам нададуть таку інформацію. Де ж наша влада місцева? Над чим вона працює? Зробу річ? Будь ласка, ну ми також підтримуємо наші комунальні підприємства по змозі. Підряємо кошти на ліквідацію аварійних ситуацій. Поривів. Наприклад, яскравий приклад у цьому році – це порив на вулиці Маяковського, каналізаційного випуску. Звичайно, зробили? За 3 місяці. Ну, за Маяковського була ситуація, яка приїхала на незначальні. Така, як у Житомирі. Ну, Житомирі, тільки Житомирі як роздувана, а ми зробили її. Це з проєктної документації, з виділення коштів, знайшли кошти. Дійшли під ряд організацій, не просто так було їм йти, і виконали роботу. У цьому році підприємство утвердило своє право на відшкодування різниці в тарифах, які заборгувала держава. Це близько 6 мільйонів гривень. Тобто це розрахунки, які перевірялися контрольно-ревізійним управлінням, і вони затверджені. Затверджені, тобто це означає, що тариф не відповідає витратам, які несе підприємство на надання послуг з водопостачання і водопостачання.
Так, озвучте ще раз, з водопостачанням і водовідведенням загальна вартість складає? 63,45. Зараз 47,25, а якщо затвердимо, 63,45. Для населення, так. Індексуємо статтю електроенергія і за півтора року та сама мінімальна заробітна плата зросла на 40%. Ми взагалі не говоримо про прибутковість, якщо ви візьмете структуру тарифу. Я перепрошую, ви роздавали структуру тарифу членам виконавчого комітету? Структуру тарифу роздавали? У структурі тарифу навіть не врахована стаття прибуток. Ми не говоримо за яку прибутковість. Ми говоримо лише за покриття виробничої собівартості. Електроенергія, заробітна плата. Якісь матеріали, паливно-мастильні матеріали також. Якщо є запитання, будь ласка. Прошу поставити на голосування, прошу визначитися, прошу підтримати. Які ще потрібно вам навести аргументи? Ну, розробимо графік подачі води по графіку. Значить, буде витрачатися вода. Добре, в кінці грудня, січня, не розрахуємося за електроенергію, замість тиску у трубах будуть тільки притоки і воду ми не будемо. Благодаря вам, Степан Степанович. Ні, ну давайте, позиція, може ви аргументуєте свою позицію? Добре, дякую. Позиція на наступний виконком винести повністю. До цієї процедури затвердження тарифів є кілька нормативно-правових актів. По-перше, це постанова про формування, по-друге, це постанова прийняття органу місцевого самоврядування. Вони всі мають термін. Або ж ніколи відмовляєте це рішення і передаєте його на повторну, я маю пройти знову всю цю процедуру, публікацію в газеті, дотримання всіх термінів. До речі, я хочу зауважити, що це було все дотримано. Ми опублікували рішення в засобах масової інформації, висвітлили на просторах інтернету. Жодного громадянина не було, ненормативна лексика, я її не буду повторювати це, жодної скарги. Там було чітко прописано, споживачі зі своїми пропозиціями або зі своїми правом отримати роз'яснення, жодного звернення офіційного не було. Ви сьогодні своїм рішенням утриматися, ставити під загрозу діяльність підприємства, цілого підприємства і забезпечення цілодобового водопостачання міста. Це йде псування мереж. І це йде, буде призводити до того, що працівники водоканалу будуть скорочуватися. А це 67 чоловік. Андрій, це питання ж не до тих, що тут сидять, а питання до тих, хто не входить на виконком. Тому що ви були на виконкомі, було б зовсім інше. Яка виконком ходять тільки ваші працівники апарату? Я хочу знати, якщо ми зможемо. І ви, виходить, заложники винні. Я зараз вислуховую те, що повинні вислуховувати ті, які не ходять сюди. Так, ми останні декілька виконкомів голова звертав увагу, що ми на межі хворого. Тепер голова на лікарняному і у нас хворому немає. Бачите? Треба піднімати питання персональне. Ну, в будь-якому випадку це питання тарифів, воно дуже важливе для нашого. Я прошу поставити на переголосування і просто звертаюся особисто до людини, яка утрималася. Не хочете. Ви просто ставите під загрозу діяльність підприємства. Підприємство, яке виробляє там продукти даже якогось там цього, а просто підприємство, яке надає послуги першої необхідності. Ви ставите під загрозу діяльність цього підприємства. Та ж сама вода в садочку, лікарні. Позиція посередньо на сьогоднішній день це принципове питання і питання. Та саме лікарня. Це питання забезпечення і це не на сьогоднішній день, це стратегічне питання. Це таке, ви хотіли, щоб ми поставили на переголосування і побачили принципову позицію по цьому питанню. Шановні члени виконавчого комітету, я перепрошую.
Була пропозиція поставити на переголосування. Я ставлю на переголосування це питання. Я закликаю кожного підтримати громаду, підтримати підприємство і не керуватися популістичними гаслами. Чому політичні гасла? Популістичні. Я прошу голосувати, прошу підтримати. Які питання потрібно задавати центральній владі? Рішення відхилено? Прошу голосувати. Прошу підтримати. Спасибо.